Добрий вечір. Хочу коротеньке відео виставити, бо чесно кажучи, заморився. Сьогодні дійсний день. Хочу головне вам. Мене часто запитують, а що саме головне, чому нема гармонії на планеті? Тому що нема гармонії між присуттям людини. Тобто в неї є душа, є тіло і в неї є ум. І все воно роз'єднано в окремі частини, так би мовити. І от виходить, що на душі запрограмували, ну це на умі, це через ум програмували. Те, що треба знищувати тіло, от тоді буде якийсь позитивний результат. Ну от подивіться всі релігії, які запустили, скрізь тільки знищення, кров, жертви. Якщо щось зробити, треба страждати. Якщо не будете страждати, це значить нічого не вийде. Тому через страждання вагомість дає вашим діям. В дійсності в природі не так. Люди роблять, щоб жити і радіти життю. І для чого страждати? Ну, деякі навіть зараз дивляться, що я оце хворію, і вони розуміють, ну да, я страждаю. Та не хочу я страждати вже. Коли я це все змінював по матриці, я це настраждався вже. І ребра мені ламали, і зуби повибивали, і багато чого було. Я ще раз не хочу. Для чого мені цей досвід? А у людей закладено, що тільки треба прикласти зусилля. Бо як зусилля не прикладаєш, це нічого не вийде. Мені стільки казали там, он діди наші воювали, в холодній воді лазили, і ще там всяке таке. А ти от не можеш себе взяти в руки і долати свою хворобу. У них була інша ситуація. Для чого мені цей досвід? Для чого мені страждати далі? Коли це вже все воно було відпрацьовано. А так як багато людей, у них в голові алгоритм закладений, що без страждань не може бути життя взагалі. Ну і подивіться, навіть по всім філософіям і релігіям, скрізь одні страждання. Сьогодні я відвідав монастир на Самарі. Пустельний Самарський монастир. Ну там, в принципі, список, не зовсім список. Самарська Божа Матір, правда, її вже прибрали, бо там якісь військові приїжджали. Коротше, копія ця висить. Але основа цього всього – це Охтирська Божа Матір. Якщо ви звернете увагу, там уже Божа Матір очистилась від сина іудейського. Вона його не тримає більше на руках. Да, він є присутній у могилі, але практично вона не тримає його. Фактично відбувається відродження Богородиці. Ну чи народження Богородиці. Тому там дивні мої ікони попадаться, де Богородиця то розу тримає в руках замість іудейського сина. Тому що нав'язання якраз іудейського сина і дозволило створити оці алгоритми. Коли тіло треба нищити. Тіло – це погано, мікрофлора – це погано, як Лайтман каже. Головне – душа, а тіло і кістки – це мішок, точніше, тіло – це мішок з кістками із м'ясом. Це на душу, виходить. Хоча програмується через ум. Ніяка душа вам не програмує цього, що ви повинні знищувати своє тіло чи інше тіло. А подаються, як наче це від душі йде. Ні, зрозуміло, коли людині вже прописаний алгоритм, що їй подобається вбивати людей, то відповідно, ну, це йому по душі такій людині. А в дійсності це все створило жильці обраного народу. І більшість переживає оце якраз оцей дисбаланс, що у вас присуття не складається. Тому що для нас, для більшості, да, головне душа виходить, ну якби не враховується, ну а тіло це взагалі. Ну що там, плити не дурні. Вони не дурні. У них є колективний розум. Якраз воно поєднано духом повинно бути. І мікрофлора, і душа, ну і відповідно і ум людини. От тоді буде все нормально.
А поки буде конфронтація така між душою і мікрофлорою, тілом, отаке й буде відбуватися. Це не гаразд. Але те, що ікона тоді збереглася, оця Охтирська, ну, списки зробили там, змінили, сказали, там вона погано заплетена, і в неї там зачіску замазали, та ще її там хустинку намалювали. Але оригінальна та ікона була відродження Богородиці, чи народження Богородиці. Вона народилася, щоб Сина Божого народити, а не вже прийти з готовим. Ну, можливо, це зробили ще до Байстрюка Володимира І, що фактично прийшла вже готовою дитиною. Не знаю, коли це зробили. Ні, мабуть, раніше зробили, коли створювали християнство. Але Богородиця повинна прийти, щоб народити Богу людину, а не притягти з собою з минулого розп'ятого Сина народу Ізраїлю. Хоч би трошки замислювались люди. Але вони цього не розуміють. От їм внушають, от прийде, вона витягне цього померлого Ісуса, і всі, він за всіх мучився, і всі воскреснуть, і все буде гарно, і відбудеться цей страшний суд. Так що бійтеся страшного суда і слухайте равінів. І все, подумайте просто. Тому що те, що оцей дискомфорт, нема в людині нічого важливішого чи неважливого. Все воно створено духом. Фактично, як і душа важлива, це програма життя, так і ум важливий, тому що це аналіз, вибір шляхів різних. І відповідно і тіло, мікрофлора важливі. Тому що це йде узгодження. От зараз почав природу, чим ви сприймаєте? Ви сприймаєте мікрофлорою. Тілом ви сприймаєте. Ви не умом сприймаєте. Ну, частково переводять, да, що душою сприймає. Ну, стане душі, дає тіло. Головне, стане. Ну, то звернув увагу, там писар почала відео виставляти, прямі ефіри в Фейсбуці. От вона дає стани. Вона там щось розповідає. Але стани змінюються, вона передає стани. Вона пробує передати музику Всесвіту. А музика Всесвіту – це хвильові стани. Це не слова, не якась інформація, яку треба. А просто вона відчуть і уловить цей стан, щоб можна було переходити в гармонію з природою. Ну, таке хочу вам відео невелике. Хоча, так кажучи, заморився. В монастирі заїжджали там. А місце там не гарне. Зараз додому повертаємося. Так що таке коротеньке відео. Спробуйте усвідомити. От тоді буде гармонія, коли не буде дисбаланса між душею і тілом. Мікрофлори, зрозуміло. Бо тіло з мікрофлори складається. Дитина не може бути ворогом душі. То душа базується то де? В тілі. Як же це може бути? Душа, виходить, у ворожому тілі знаходиться. Це все байки, які люди повірили. І оці всі, ще раз повторю, що треба страждати, бо без страждань це нічого не коштує. От коли постраждаєш, от тоді то воно цінне. А коли не страждаєш, а для чого страждаєш? Для чого цей досвід? Мені теж сказав, вже повторюсь. Ну, трошки потерпіть, ви ж і те пройшли, і те пройшли. А для чого мені ще проходить? Не хочу ці болі різні відчувати. Не хочу нормально жити, радіти життю. Для чого мені по цьому алгоритму якийсь час прибирається? Ні, мені, звісно, в тому році ще казали, що ти з ким працюєш, вони тебе і розсипнуть. Ну, практично, алгоритм залишився, і дуже багато з вас думає по второму алгоритму, про страждання. Що я за всіх страждаю. Не хочу я страждати. Я все це відстраждав. Але багато людей думають, відповідно, програма ця існує. Так що прибирайте програму, що мені треба страждати, і треба жити, радіти життю. А страждання, і що треба там тяжкими стражданнями щось можна досягти, то все бред. Якщо воно йде від Всевишнього Творця,
воно йде все, інформація, і ресурси, і ситуація складається, і тому подібне. Ну, досить, бо тут вже стекла запотіли. Це найкраще.